Колись у багатьох українських селах на Купала збиралася майже вся молодь. На вигоні встановлювали деревце, прикрашали його польовими квітами, вінками та різнокольоровими стрічками. Навколо водили хороводи, співали пісень і веселилися до самого вечора. А на верхівці деревця висіли купальські шишки – святкова випічка, яку спеціально пекли до цього дня. Наприкінці свята хлопці намагалися дістати ті шишки, а дівчата жартома не давали. І якщо комусь щастило зірвати шишку, він дарував її дівчині, яка була йому до серця. А вона ж у відповідь вручала йому свій вінок. Але це було так давно, що зовсім стерлося з нашої пам'яті. Поки хлопці вибирали купальське деревце, дівчата збиралися разом, замішували тісто, співали пісень, плели вінки. Дівчата готувалися до свята. Сьогодні й ми приготуємо такі купальські шишки. Великі, рум'яні, пухкі, такі, що прикрасять будь-який святковий стіл. Колись давно тісто для купальських шишок часто робили щільнішим, адже випічка мала витримати дорогу до свята і добре втриматися на гілці деревця. Сьогодні такого звичаю вже майже ніхто не дотримується, тому ми можемо дозволити собі зробити шишки зовсім іншими, дуже пухкими, дуже ніжними і надзвичайно м'якими. Для шишок замішуємо здобне дріжджове тісто. В тепле молоко додаємо дріжджі, залишаємо їх запрацювати. І коли вже дріжджі добре запінилися, поступово додаємо цукор, який залишився, адже частину цукру ми дали для роботи дріжджів, сіль. Потім вибиваємо яйця, додаємо сметану та борошно з маслом. Колись до Купала шишки пекли гуртом. Збиралися дівчата, сусідки, родички, молодиці. Хтось сіяв борошно, хтось місив тісто, хтось уже виплітав вінки до вечора. Сьогодні ми живемо трохи інакше. Тому для таких святкових шишок я довірила замішування своєму тістомісу. Тим більше, що цієї випічки буде чимало. Не лише для нашої родини, а й для друзів. А от усе інше залишилося майже таким самим, як і багато років тому. Добрі продукти, трохи терпіння і бажання спекти щось особливе до свята Івана Купала. При випіканні цих шишок тісто не потрібно забивати борошно. Воно має залишатися живим і м'яким. Саме тоді, вже в готовій випічці, ми отримаємо пухкий, м'який м'якуш. Даємо тісту добре підійти, адже така випічка не любить поспіху. Дівчата ж тим часом бралися за виплітання вінків. Купальський вінок мав особливе значення. Там, де були річки чи ставки, дівчата пускали вінки на воду. А в багатьох селах, де поруч не було водойм, вінки дарувалися хлопцям. Це був гарний спогад про свято, іноді знак прихильності, а іноді просто добра згадка про теплий літній вечір. Тісто добре підійшло, підсипаємо робочу поверхню борошном і починаємо формувати шишки. Цього замісу тіста мені вистачає на 4 досить величеньких шишки. Для цього спочатку відділяю 4 маленьких колобочки. Вони слугуватимуть серединою шишки. Тісто, яке залишилося, розділила на 4 рівних частини. Це і буде основа для майбутніх шишок. З кожного шматка тіста формую щільний валик. Дуже зручно це робити, розкачавши качалкою, і скрутити тісто у вигляді рулетика. Кожна шишка своєю формою має нагадувати квітку. Комусь вона нагадує сонце, і, мабуть, не дарма.
адже Купало припадає саме на час найспекотніших і найдовших літніх днів. Поверхню тіста обов'язково змащую розколоченим одним жовтком з 1 столовою ложкою молока. Роблю це щедро і вистачає якраз з цієї суміші на 4 кільця. А ось тепер з наших 4 колобочків, які ми формували на самому початку, ми закладаємо середину шишок. Купальські шишки не мали одного єдиного вигляду. В кожної господині був свій спосіб їх прикрасити. Десь краї робили схожими на квітку, десь на сонце з промінчиками, а десь просто надрізали тісто ножем і залишали так, як підказувала фантазія. Народна випічка рідко прагнула до ідеальної однаковості. Її краса була в іншому – в простоті, у тому, що кожна шишка виходила трохи своєю. Сьогодні ми теж не будемо гнатися за досконалими формами, нехай залишиться видно, що це домашня випічка, зроблена руками. Бо саме така вона мені подобається найбільше. Так як ми відновлюємо традиції в сьогоденні, верх 2 шишок я посипала кунжутом. І ще одне, середину шишок перед випічкою я не змащую нічим. Чому? Скажу це пізніше. Погляньте, яке тісто в розрізі, там, де ми робили пелюстки. Яке воно ніжне, яке воно пористе, наче шарувате. Випікаю я шишки в своїй духовці при 180 градусів 30 хвилин на режимі верх-низ. Але ви зважайте, як завжди вказую на це, що в кожної господині духовка різна. Має бути добре рум'яна поверхня. Тим часом готую мак і помадку, якою буду змащувати середину шишок після їх випікання. Це столова ложка води і пів столової ложки гарного густого запашного меду. Після випікання моя кухня наповнилася такими ароматами здобної випічки, вже дуже важко дочекатися, коли оці шишки охолонуть. Особливо, коли бачиш таку рум'яну, апетитну скоринку. У мене на каналі є багато обрядової випічки, і кожна самобутня по-своєму. Чи це стрітинська паляниця, або ж правдива великодня українська несолодка паска, чи різдвяні калачі, спасівська медова паляниця з маком, чи зимова калита до свята Андрія. Всіх їх ви можете знайти на каналі Кухня як релакс. І ось сьогодні додасться ще одна традиційна випічка – шишки на Івана Купала. А я змащую медовою водою кожну серединку шишки. І тепер посипаю маком. Так, часи змінилися, і вже ніхто не збирається на вигоні всім селом, не в кожному селі взагалі ставлять купальське деревце. Але поки ми пам'ятаємо такі історії і печемо такі шишки, традиція продовжує жити. Вони дуже ніжні, тому обережно викладаю їх на решітку для охолодження. А тепер найприємніша довгоочікувана мить. Подивіться лише на цей м'якош. Він пухкий, мов хмаринка, ніжний, легкий. І так легко розділяється на волоконця, що втриматися важко. Колись купальські шишки часто робили трохи щільнішими. Все ж таки їм доводилося висіти на дереві серед стрічок і квітів, як я вже і розказувала. Треба було, щоб шишка не втратила форму,
і гарно трималася на гілці. А сьогодні ми можемо дозволити собі трохи більше ніжності, тому тісто вийшло зовсім іншим. Ось таким м'яким і пухкеньким. І, чесно кажучи, трохи небезпечним, бо поки донесеш таку шишку до столу, хтось обов'язково відламає шматочок. Потім ще один, а там ще один, і дивишся, а до вигону вже нема що нести. Залишилися самі стрічки та добрі наміри. Мабуть, тому наші предки і робили купальські шишки трохи міцнішими, бо інакше молодь могла б з'їсти половину ще дорогою до свят. А я ж, друзі, щиро дякую кожному, хто дивиться мої відео, хто пише коментарі, хто ділиться власними спогадами та родинними рецептами. Саме завдяки вам ми разом зберігаємо українські кулінарні традиції. Окрема подяка всім спонсорам каналу за підтримку. Нехай у вашому домі завжди буде місце для родинного тепла, українських традицій і для свіжої домашньої випічки від українського ютуб-каналу «Кухня як релакс».